Цьогорічні зміни в проведенні державної підсумкової атестації зовнішнього незалежного оцінювання анонсували на прес-конференції директор департаменту загальної та середньої шкільної освіти Юрій Кононенко і директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Спільна конференція пояснюється тим, що 2017 року вперше ДПА проводиться повністю у форматі ЗНО і в межах сесії ЗНО. Одинадцятикласники складатимуть три предмети – обов'язкову українську мову, на вибір історію України або математику. Ще один предмет на вибір – біологія, хімія, фізика, географія, а також англійська, французька, німецька, іспанська, російська мови. Варто звернути увагу, що іноземна мова, на відміну від попереднього року, не обов'язкова для складання. Це лише один предмет із переліку на вибір. І якщо випускнику потрібно скласти і математику, і історію України, він обирає один з цих предметів другим, а один – третім у складанні. Можна пройти пробне тестування, воно відбудеться 1 та 8 квітня 2017 року. Реєструватися на пробне ЗНО треба в січні. Участь в одному коштуватиме приблизно 120 гривень. 15 липня почнеться вступна кампанія. 2016 року часом зависала єдина електронна база з питань освіти, оскільки час на завантаження всіх документів і оформлення заявок був обмежений. Система перевантажувалась. Зараз розробляють алгоритм, за яким вступник заздалегідь зможе створити особистий кабінет і вносити в нього всі документи, коли вони з'являтимуться. Радий вам представити Людмилу Трубнікову, заступника директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас, дякую, що зранку ви з нами. Отже, пробне тестування – це вже не перший рік, проводиться така форма перевірки самих себе учнями 11 класів, тими, хто хоче вступати до вищого навчального закладу. Що в цьому році? Чи є якісь особливості порівняно з попередніми роками? Так, дійсно, ми вже не вперше проводимо пробне тестування. Це один із етапів підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, до бойової, ми кажемо, сесії або до основної сесії. В цьому вирішальної році, такої так, вже вирішальної. Дійсно, в цьому році є деякі зміни. Хочу наголосити на тому, що з 10-го вже почалася реєстрація до пробного зовнішнього незалежного оцінювання і буде тривати до 31 січня. І ще хочу звернути увагу абітурієнтів на те, що реєструватися до пробного зовнішнього незалежного оцінювання треба на сайті Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Якщо на основну сесію абітурієнти будуть реєструватися на сайті Українського центру, то на пробне, ще раз наголошую, на сайті Херсонського. А це абітурієнти абсолютно всієї України чи тільки Миколаївщини? Ні, тільки Миколаївщини. Ми в підпорядкованні регіональному центру Херсонському, ми Херсон і ті, хто проживає на тимчасовій окупованій території, входять до однієї так, такої коаліції невеличкої. Так. Щодо змін, які будуть в цьому році, в принципі, процедура та ж. Заходимо на сайт Херсонського регіонального центру, там є така сторіночка «Особистий кабінет», входимо. Програма для реєстрації дуже проста в користуванні. Реєструємося, формуємо заяву на участь в пробному тестуванні. Далі з часом ми заходимо в цей особистий кабінет, ми роздруковуємо обов'язково там квитанцію, сплачуємо протягом 7 днів після реєстрації. Згодом в цьому особистому кабінеті буде знаходитися перепустка запрошення. Кожен заходить на свій особистий кабінет, роздруковує її і знає вже, куди 1 квітня або 8 квітня, це ті дні, коли буде проходити пробне тестування, йти на який пункт. Куди, коли і наскільки. Стосовно ось цього, цієї процедури оплати, 7 днів, якщо завершується в останній день, наприклад, пройти реєстрацію, встигають ще потім оплатити? Так, дається ще 7 днів, так? Так, звичайно, ви оплачуєте, скажімо, 31 січня, і опрацьовуються ваші дані, ваші те, що ви занесли до програми, і, звичайно, Зараз робота із реєстрацією проводиться тільки в електронному режимі, тобто нічого на домашню адресу вже не надходить, ніякі листи, нічого, все можна в електронному кабінеті. Тільки в електронному все, і на особистому кабінеті все є, вся інформація. Ну, це вже спрощує систему. До речі, стосовно реєстрації, чи є зараз той великий наплив, який просто ламає систему, що називається, коли не працює? Розумієте, справа в тому, один недолік є пробного зовнішнього незалежного оцінювання, що він платний, ця процедура
оплатна вона. Коштує в цьому році 129 гривень. Тому такого великого напливу немає. Але я хочу сказати, що дуже це важливо би пройти пробне тестування для тих, хто хоче пройти зовнішнє незалежне оцінювання в 2017 році. Тому що, по-перше, це адаптація психологічна. По-друге, це відчути саму процедуру, потримати в руках зошит, тестовий зошит, потримати в руках і працювати із бланком відповідей, щоб не наламати, скажімо, дров на основному тестуванні. Це і подивитися, які завдання будуть, це і перевірити свої знання. Тому варто хоча б одне тестування, скажімо, українську мову і літературу 1 квітня, або 8 квітня один із предметів, які заявляються решта. Це і фізика, хімія, біологія, математика і так далі. Тобто решта, перелік всіх предметів, які будуть проходити і в основну сесію. А стосовно 8 квітня, тому що 1 і 8 квітня саме де проводиться, 1 – це українська мова і література, а 8 – це вже всі іноземні, біологія і так далі. А як бути? Тут можливість є тільки одне виходить вибрати? Так, так. 8 квітня можна пройти обирати тільки одне тестування. Тому вибирати вже те, яке більш треба перевірити. А, до речі, стосовно ось цих зошитів і завдань. Завжди була така особливість, що вони типові, тобто такі, які будуть відповідно потім на основному тестуванні цьогоріч. Так само все зберігається, тобто це буде за аналогією потім завдання? Справа в тому, що вони відповідають характеристикам ті, що оприлюднені на сайті Українського центру. Тобто завдання, типи завдань такі, але тест буде зовсім інший. Наближений тест буде на пробному тестуванні, але ніяк не ідентичний тому, що буде на основній сесії. Ще стосовно оплати, бо в мене запитання стосовно 129 гривень, так? Це за один тест, тобто, наприклад, так, українська мова і література, за другий на восьме – це окрема оплата. Так, і дуже велике прохання абітурієнтів, які будуть реєструватися, оплата проводиться окремо за кожне тестування. Тобто квитанція не загальною сумою. Ну і, звичайно ж, нагадаємо просто, що ця сума якраз іде на цей зошит, який видається, і потім залишається абітурієнту, правильно? Так, залишається. І бланк відповіді залишається. Ця сума йде на оплату роботи педпрацівників, які будуть проводять, на розробку матеріалів, на друк. Тобто це не є прибутковим для Херсонського регіонального центру, але ці кошти повинні потрібні бути як організаційний внесок. І стосовно результатів. Після того, як написали, якщо основне зовнішнє незалежне оцінювання, а потім здаються ці бланки, їх обробляють, результати з'являються в цьому ж особистому кабінеті. Як буде тут? Результати коли будуть? Ось саме це і є самою такою новинкою, що буде в 2017 році. В цьому році не дається ключ до відповідей. Бланк відповідей абітурієнти, так само як і зошит, забирають з собою. І з 1 квітня буде відкрита така сторіночка на сайті Херсонського регіонального центру результати пробного зовнішнього незалежного оцінювання для української мови. Кожен абітурієнт заходить на свою сторіночку, свій особистий кабінет, заносить відповідно до бланку відповідей ті відповіді, які він вказав, вважає, що правильний. І 8 квітня будуть, з 8 квітня будуть оприлюднені результати в шкалі, в 100-бальній шкалі від 100 до 200 з української мови. І з 14 квітня з тих предметів, які будуть проходити 8. Зрозуміло. Ну що ж, звичайно ж, хотілося б, щоб абітурієнти й бачили, що ж там за правильна та відповідь. Але особливості є особливостями, скажімо так, максимально наближають до того, як же буде вже на основному, зовнішньому, незалежному. Дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, проанонсували те, що з 10 грудня, точніше з 10 січня, друзі, можна вже проходити реєстрацію. Що у вас є знайомі, друзі, яким треба цьогоріч вступати до вишу, ви їм вже скажіть, що не втрачайте шанс. Дякую вам. Я нагадую ще раз телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із Людмилою Трубніковою, заступником директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти стосовно пробного тестування 2017.